Доброго дня, пані та панове. Сьогодні у нас трошки незвичайний випуск новин світу Вархаммеру, тому що він буде більше в форматі подкасту. Так, це ми робимо експеримент. Це не те, що ми там відмовляємося чи змінюємо спосіб, як ми це все будемо робити. Це просто експеримент. І сьогодні в нас за мікрофоном Кирил. Так, я тут. Артем теж десь тут. І ми починаємо. І перш ніж почати, на днях мені дзвонив Максим Лисак і хотів нагадати всім, хто нас дивиться, всім, хто нас слухає, що вони надають промокод на свою продукцію, на Сартосу. Посилання на магазин ви можете побачити в описі. Ми з ним чудово поспілкувалися не про майбутні івенти, що ми будемо далі робити. Звісно, ми спойлерити поки що не будемо, але ми про дещо домовилися навіть. Отже, щоб отримати 5% знижки на Сартосі, ви можете написати або в Телеграм, або коли робите замовлення, напишіть промокод. Промокод Героям Слава. Два слова. Героям Слава і 5% ви можете отримати. Сподіваюся, для вас буде корисним. Отже, а тепер пішліть по новинам. Ну, незабаром буде Кодекс Демонів, і нам багато різних новин кидає по цим демонам. Так. І сьогодні в нас на черзі Нургал, і нам показують слідом за оновленими пінками та бладлетерами, показують оновлених плаг бірерів. І це, хлопці і дівчата, щось просто неадекватне. По-перше, п'ята тафна. Так, не четверта, а п'ята тафна. По-друге, не одна, а дві вунди. Так. І по-третє, сейф не шостий інвуль, якби був тоді слабенький, а тепер або п'ятий, або четвертий. П'ятий від ХТХ, четвертий від шутінга. Mm. Ну, я впевнений, що їм заборонять ходити двадцятками, бо це буде неадекватно. І точно повинна змінитися для них ціна. Тому що якщо нинішня ціна, це рахуй п'ята тафна замість четвертої, плюс друга винда, кращий демонік сейф. Ще це, по суті, додали. Так. А, точно. Вони ще й битися може краще. Тобто в два рази атаки. Тобто вони рази в 3-4 стали краще. Я точно на 100% впевнений, що ціна буде змінюватися. І я підозрюю, так, це чисто десь гадання на там пельменній гущі, що в них заберуть ФНП і дадуть мінус один на демедж. От щось типу такого. Я впевнений чомусь. Угу. І далі в нас наш улюблений в лапках юніт. Біст Нурга. Так, це знамениті 35 поінтів за 1600 гривень чи щось таке. О, дуже-дуже дорогий так. Юніт. Їх можна було максити з 27 штук, причому ще є форджовий датасхейт, де ще може було 27 штук. Це може було все, ну не все, а прям штук 50 таки впіхнути в ростер, тоді воно було з ФНП, і байдуже, що там було, який профіль, воно просто було типу, майже йому, не вбиває. Йому не треба було вас вбивати. Так, він нас... просто вас обнімав, і все. Так. І ви нічого не могли з цим зробити. Зараз же у них новий профіль, сила 6 і тафна 6, мув став 5 замість 6, що логічно, до речі, для цього Нурга. Додали балістик скіл, бо до цього там стояла рисочка в профілі. Ми не знаємо, що це означає, можливо він буде чимось харкатися, плюватися. Да. А вундів тепер 7, а так не D6, а 6. І відповідно демонічний сейф. 5+, 4+. Також вони будуть мати абілку, яка дозволяє їм хілятися, і коли вони будуть баратись, так зриватися. Насправді, про хілку, я підозрюю, що біста Нургла зробила зі свармового юніту таким типу сольним. Тому що 7 вунд, і якщо за фазу ти не зносиш ці 7 вунд, то він хіляється. Так, до речі, хочу звернути увагу, що в ХСМ у спавнів. Mm-hmm. Є таке правило, але трошки крутіше. Ну, воно, правда, трошки гірше, бо нижче тафна і кількість вундів. І сейв гірше. І сейв гірше. Але краще тим, що там не в кінці кожної фази, а в кінці кожної активації. Mm-hmm. Тобто, наприклад, якщо в спавні почаржувалося 3 юніта, після кожного
активації оцих трьох юнітів, після кожної активації першого юніта, другого, третього, спам повністю хиляється. Тобто, якщо ви залишили в одній вунді, він тепер знову фуловий. Так. Щось дуже схоже, але в кінці фази. Причому будь-якої. Ну, це така штука, це якби от тепер стріляти в це така, типу, трошки рандомчик, того, що ти не можеш постріляти на здачу чимось, там занесу, не занесу вунду, потім доб'ю. А з другої сторони, якщо вливати якийсь сильний шутінг, ну цей четвертий демонік сейв, це така стрьомна штука, типу, можна і відкидати. Так. 50 так. на 50. Тому я сподіваюся, що це буде баланс з ціною і, і відсутністю кора. І, так. можливо, інших абілочок не може буде використати на цей юніт. Далі нам показують деревце. Деревце буде мати два правила. Ну, по-перше, це фортифікація, так? І всі нюанси з фортифікацією присутні в цьому дереві. Тобто, чи на частині турніру фортифікації кастомні, фракційні, тобто заборонені. Аура перша – це мінус один дохід демонік Нургу юніту шести. Не волю візін, а просто візін. Excluding Vehicle і Monster, якщо що. На щастя. Так, ну, наприклад, Beast of Nurgle повинен, по ідеї, бути монстром. Ну, подивимося, що буде. А друга білочка – це воскресити Core Barbarous Infantry Unit в 6 дюймов. Як це робиться? Кидається 7D6, на кожну шістку одна модель фулова повертається. Ну, Нургу виглядає непогано, зовсім непогано. Насправді, оцей фракційне деревце, якщо, типу, роздивлятись його за там менше, ніж 100 поінтів, там якісь 70-80, то гарна штука. Так, мінус дохід, хіляє пахбірерів, по ідеї повинно відкупитися, але, можливо, воно буде не дуже живуче. І друга проблема, що на більшості турнірів воно заборонено. Угу. Ось, далі нам показують про Дзінча. Так. Продовжуй показувати. Перше, що нам показують, це флеймера. Оця стара така моделька ще демонічна. Ну, що змінилось? По-перше, флеймери тепер краще б'ються в ХТХ. Якщо доходить до ХТХ, так. Так. В них збільшилась сила і збільшився weapon skill. Далі, в них стало 3 вунди і 3 атаки замість 2 і 2. Ну і класичний дзінчіцький демон сейв, третій від шутінгу, але в ближньому бою вони страждають на шісточку. І нам показують їхню зброю. Їх Flickering Flames, 12-дюймовий вогнеметик, Assault D6 плюс 3, тобто це від 4 до 9 пострілів. І профіль в них User мінус 2-1, тобто стріляють вони непогано, як для вогнеметів. П'ятою силою, а ще, якщо ви пам'ятаєте, то є способи розганяти силу, давати плюснуту вунд. Ми не знаємо, чи буде плюснуту вунд, але нам одразу сказали, що Exalted Flamer буде мати ауру на 6 дюймів, яка дає силу плюс 1. Тобто вже тоді буде 6 сила, так. Мінус 2-1. Показали нам рибок. Скімерів, чи як? Скімери, по-моєму. Так. Цих скрімерів показала білка, якщо вони advanced, вони можуть телепортуватися. Ну, зайшли варп і повернулися. Дуже важливо, що вони advanced, це означає, що потім вони не зможуть чажити. Так. Ось, можливо, буде якийсь механізм, що це зробити, але, скоріше все, ні, бо це все-таки дзінч, а не сланеш. Або хоча б не корн. Ну, так. Але це буде дозволяти виконувати місії. Engage on all fronts, і так далі. І далі нам показали аж один каст, що можна буде якось повернути два варп-штормпойнта. Ну, типу, якщо грати від варп-шторма, то чому би ні? Так, ми не знаємо всіх варп-шторм ритуалу, чи я правильно сказав? Ну і не знаємо всіх кастів, тобто це ще треба дізнатися, яка альтернатива в цього каста. Бо навіть якщо він непоганий, може буде краще варіанти. Так, ось таким ось чином. Далі FAQ по Chaos Space Marines. Так. І він дуже маленький. Дуже маленький. Це означає, що кодекс вийшов дуже успішний, дуже балансний.
Це неймовірно класно. Ну, прям дуже класно. І, до речі, на днях вийшов випуск, третій випуск, і там деякі моменти були, які тут уже пофачені. Так. Ось, тому майте, keep in mind, майте на увазі. Ну, перше, удар Капосто, якщо ви пам'ятаєте, він четвертою тафною, а всі його ці двоє хлопців з третьою тафною. Угу. І виходить, що потрібно було, коли в нього стріляєш або наносиш атаки, то ти рахуєш по найбільшій кількості моделей. І виходив, ти рахував по третій тафні. Ось, це поправили, тепер четверта тафна. Друга, Чоузенів. Можна брати Power Fist на п'ятірку. Ну ок. Ось. Потім, насправді, інші питання, вони такі, ну, прям дуже очевидні. Кому вам потрібно прочитати, то ви прочитаєте. Одна із таких критичних, яка, насправді, відігрувалася всюди інакше, а тепер сказали, що ні, так не можна. Якщо ви пам'ятаєте, є каст у Master of Possession, Cursed Earth, який давав 6 дюймів ауру, причому це там було так прописано, що це аура в 6 дюймах, плюс до інволів, і коли в тебе чаржилось, ти там міг нанести мартовки. Mm-hmm. Так от, сказали, що за релік Liber Hereticus, який давав плюс 6 до ефектів, до першого ефекту спела, він не стакається. Тобто не буде тепер 12-дюймового отакої аури. Ну, власне, так. Ну, це не те, що суперкритичний такий нерв. Окей. Каст, який воскрешає моделі, не поміняли. Він все, що є. Ось, значить, він так і задумувався. Так, значить, так і задумувався, що може було б літераторів або термінаторів воскрешати. Тому що коли був абуз апотекарія та АТВшок, то це швидко пофачили. Так, але лише за ТВ. Буквально там за 2 тижні, типу. А тут, власне, значить, так і задумувалось. Так. Ну, насправді, якщо ви пограли проти Хаоса або Хаоса, то це комбінація, яка використовується, ну, майже в кожному ростері. Угу. І, ну, це така фішечка їхня. Це класно. І далі нам показують третій акт нашого серіальчику Interrogator про нашого інквізитора. І з нам яким натяка... ми познайомились вже. Так, і нам натякають, що він тепер буде щось робити із псайкерами. Так. Що саме невідомо, є лише трейлер. Там в статті написано Psykers, Untouchables. Untouchables — це недоторканні, це парії. Угу. Тобто якось він буде з цим ще пов'язаний. Тобто інквізитор походить, поспівпрацює або познищує все підряд. Угу. От геть все підряд. Так. Далі Kill Team. І ГВ, власне, випустило нову команду інтерцесорів для Space Marine. Власне, що там є? Це просто апгрейди типу бійців-спеціалістів для Kill Team, яких ви можете наконверсити з своїх інтерцесорів, щоб... Ну, це круто, тому що чим більше ГВ випускає таких банд, тим менше залишається банд з компендіуму, який випустили, які являються типу затичкою тимчасовою. І ще класно те, що ГВ нарешті почало постити корулси безкоштовні. Тому що, по-перше, в корулси вносяться правки якісь, і купляти літературу доволі неприємно, враховуючи, що вона через 2 тижні буде вже не зовсім актуальною. По-друге, ви можете ознайомитися з системою хоча б приблизно до того моменту, як ви в неї ввійдете. Ну і по-третє, це показує нам, що ГВ все-таки трохи відходить від саме продажу книжок на все і переходить до того, що книжка – це типу колектібл з спецправилами. Ось. Нам дійсно показує, що ви тепер можете почитати, поскачувати правила. Також показали оновлені правила на Star Striders і Gellerpox Infected. Якщо ви пам'ятаєте, це одні... Старого Kill Team була коробка, типу там були Войдсмени, це команда була вольного торговця. Так, Рок Трейдера. Проти Gellerpox Infected це були якісь, якась локальна така група осіб, яку Нургал там заразив якоюсь чумою своєю. І зараз ГВ випустило для них повні правила.
теж безкоштовні, які можна взяти і прочитати. І воно випустить їх знову окремими коробками, щоб ви могли їх купити для свого кілтіму. Власне, мені здається, що саме для кілтіму якраз ці банди і підходять. Так. Доволі непогано. Ось, до речі, їх можна і використовувати. Ну, імперську частину ще нормально можу, бо вони в інквізиції беруться як агенти імперіума. А, вони беруться, вони, оці мужики, це Adeptus Astra Cartographica, то що ввели оцих, типу, їх можна брати. Mm-hmm. Можна брати всім. А Gellerpox Infected вони беруться мають, в вони беруться в Detach Demon, від там є їх профіль. Навіть так. Так. Цікаво. Вони нурглітські демони вважаються. А це я не знав. А цього не знав. Я колись лазив по цьому, по їх профілям і бачив правила. Велика новина. Нова Open 2022. Що це буде? Це буде івент, де нам покажуть багато-багато чого. Планується ця подія з 31 на 1. В наших регіонах це буде перше число. Ввечері, зранку. Ну, зранку, виходить. Тобто, після 1 вересня ми очікуємо велику кількість нових новинок. Тому наш випуск новин трошки зміститься, відповідно, щоб показати всю актуальну інформацію. Що саме там буде, невідомо. Сказали, що буде по Warhammer 40,000, Warhammer Underworlds, Warhammer Age of Sigmar і Warhammer The Horus Heresy. Так. Це буде онлайн, може бути у них подивитися стрім, а може потім подивитися десь картинки. Ну, зазвичай вони, до речі, статті після цього. Так. Ну, там будуть нові моделі показувати. І далі в нас показують нову модельку від Forge World для Некромунди. Це Forge Boss Голіафів, який, в принципі, ну от візуально він озброєний якимсь Карапас армором, таке відчуття, що ну, такий heavy armored хлопець. Видно, що не в шортах прийшов. Далі, в нього висить комбі-болтер з гранатометом на ремені. Так, болтер і гранат-лаунчер, хендфлеймер в одній із руці. Ну, це, крім хендфлеймера, мені ні на що не схоже, типу. Угу. І сокира у нього специфічна, причому її називають рендерайзер. Угу. І я б сказав, що це все-таки саме рендерайзер, а не просто Chainax, бо навіть в статті там є відсилочка. Ну, в назві статті, в заголовку. Mm-hmm. Ну, власне, в принципі, типу, мініатюра форжи — це якийсь, типу, альтернативний бос для голіафів. Якщо комусь подобається, то можна буде собі замовити. Але, знаючи наших гравців в Некромунду, вони за допомогою додаткових бійців і рук конвертять на не гірше, а іноді й краще, ніж... Так і є. Якщо ви граєте в Некромунду, моделі, то... Конверсії — це ваш шлях. Так, так. Це класно. Далі в нас преордери. І першим преордером йде Deluxe Spiker. Це такий псайкер. Але такий, спайкер. Так, ну, одноразовий, по суті, псайкер. Так. Називається спайкер. І показує Корсгріндер Weapon Set. Виглядає цей Weapon Set прикольно, мені дуже подобається. Його якраз і не вистачало, і я думаю, всі, хто грає за Генокульт, він дуже класно підійде. Є всі оці пили, індустріальні вепани, хендфлеймери класні, оці автопістолети, є шикарні пафосні сокири. Навіть меч є, який можна як Bonesword використовувати. Мені подобається. Мені подобається. Непогано, так. І далі у нас наступні новини. І в наступних новинах це нам показують мініатюрки, які скоро вже прям виходять. І якщо ви пам'ятаєте, у ХСМ, у Chaos Space Marines, не виходило рівно два набори. І вони ніяк чомусь не могли вийти. Ось прям не виходило, але грали вони і грають, вони, ну, непогано. Один так середненько, а інший взагалі мастхев. Так. Перший набор — це Акьорст Культісти. Тобто це ті самі мутанти-уроди оці, які являються оцим типу
є звичайні культісти, а є їх юніт-аналоги, це і саме з оцих от всяких подемонізованих людей. Ну, що і цікаво, вони людей. Не вміють ніякі екшени, їх 8 моделей в юніті, 5 маленьких і 3 великих. Тобто це не те, що ви там як опція, це просто мінімальний як сет. Угу. І вони мають ФНП. І оці великі, вони майже б'ються як спавни, по суті. Ось, мають немало вунд, і всі в 6-му ФНП. Тобто, за стільки там, здається, 85 поінтів, оцей юніт мати, ну, непогано, іноді можна мати, якщо не треба робити екшени, а треба живучому ФНП стоять на точці. Та і їх, от в них ще плюс перед звичайними культістами, що їх, як звичайних культістів, стрільбою на здачу не вб'єш, бо вони будуть маленькі пошкодження, вони будуть регенерувати самі по собі. Так, навіть, так. Без... вони раз хід себе регенерують. Чиєїсь допомоги, так. Вони можуть воскресити, по-моєму, або одного великого, або до 3 маленьких. Угу, угу. І дійсно вони, ну, якби самостійні. Так. І лідачком не біжуть. Так, бо якщо бирають маленькі, то це не впливає ніяк на лідачок. Так. Одразу нам кидають гайди, як їх пофарбувати. Ну, це не так нам цікаво, звісно, принаймні зараз. А ось наступний набор. Його чекали. Його чекали і чекають, і будуть брати. І це те, що бігає, розриває столи, це позесиди. Шикарний юніт, шикарні правила, трьохундові. Бігають, різають на 9 дюймів. Воюють, все другим домагом. Шикарно, так. А далі така, ну, відносно новина, показала Combat Patrol Хаос Демонів. Mm. І це... Хорнати. Що ми там бачимо? 20 бладлетерів. 10 хаундів, ну, цих собачок можна їх, до речі, апнули. Так, нам показували вже апнути. 3 бладкрашера, це таких всадника. І бладмастер. Нюанс такий. Ну, по-перше, тут знижка 46%. Вже десь знайшли їхню ціну. 46% для Combat Patrol'я. Це реально крута знижка. Тобто ви купляєте цей набір, і по суті половину, ну, трошки менше половини коробки ви отримуєте безкоштовно. Єдиний декілька або два, принаймні, які я бачу. Перше, це скульпти не саме новіші. Тобто хотілося б якийсь із скульптів побачити, щоб він був оновлений. По-друге, це Combat Patrol Chaos Demons, не Horn Chaos Demons. Тобто, ймовірно, що більше не буде інших Combat Patrol'ів. І тому, якщо ви плануєте вірватися за Chaos Demons, то подумайте і зарезервуйте собі якийсь із старих Chaos Demons патрулі. Там для Дзінчі, для Сванеша є. До речі, для Нурга вже out of stock в офіційних магазинах. Тобто це буде рідкість його знайти. Mm-hmm. Показали нам знову обкладинку Chaos Demons, лімітну і нелімітну версію. Кодекс, так. Показали кубики. Дейси. Ну, непогані, до речі, мені подобаються. Так, чому? По-перше, вони білим по чорному гарно читаються. Немає оцього чорного по червоному, коли ти намагаєшся побачити на кубі, що там намальовано. І через дві гри ти вже такий стовбаний через ці кубики. В кубах грейнайтів їх, в принципі, гарно видно, але четвірка і п'ятірка погано відрізняються, якщо світло світить в дайс, тому що не видно цю середню крапочку. Тут все має бути нормально, ну, непогані куби. І в останнє таке замовлення потрапляє деякі юніти. Перше, це Олдові Horrors of Dzinch, Flamery of Dzinch, старий, не нові, бо є саме нові. Саме старі. Beast of Nurgle також старий, але він виглядає настільки жахливо, як із якихось хоррорів, знаєте? Ну, так по-хорошому жахливо виглядає. Якщо новий Beast of Nurgle виглядає, як, не знаю, кораловий риф такий симпатичний. Такий добренький, такий веселий. Оцей... То тут прямо така тварюка жорстка. Якогось Resident Evil. І іменний Карабак. Це хаунда. Головна собака. Триголова. А, ну і маска Слаанеш ще йде. В принципі... Талі нам показує також, що предзамовлення будуть потрапляти такі речі, як Blood Bowl. Ну і книжки там ще по 40 якісь випускають. По-моєму, знову щось про осаду Тери. Вже написали 500 мільйонів книжок, і все ніяк цю Теру не можуть поламати досі.
І далі в нас іде знову Warcry. Тут якби така в нас стаття про цей Гнарлвуд, в якому будуть відбуватись події нашого наступного типу сезона. Сезон на 2022-2023 роки. І нам показують, що буде там. Там є три таких типу пункти. Перший — це Sundered Fate, далі Bloodhunt, і третій — це Nightmare Quest. Ми не знаємо, про що це будуть ці доповнення. Все, що ми можемо, це здогадуватись, робити якісь типу свої там передбачення. Ну, що в статті нам обіцяється? Те, що важливо, да? Або може бути цікаво, що для кожної фракції, такої базової фракції, тобто не підфракції, а самої базової, тобто основної фракції Age of Sigmar, будуть створені якісь банди. Так. І терен присвячений цьому. Цим подіям або цій банді невідомо. Ми не знаємо, що це означає, але, як я зрозумів, але ми можемо помилятися в цьому, як я зрозумів, то це означає, що кожна фракція отримує свої новенькі якісь мініатюрки. Тобто ви граєте якимись там вампірами, будуть мініатюрочки якісь, а ви граєте якимись там, не знаю, сігмарітами, ще нові мініатюрки, граєте якимись орками, будуть якісь орки, і так далі, і так далі. Ну так далі. І оці заголовки, які я читав раніше, оці три, це будуть якби такі доповнення крупні по кварталам року, типу. Тобто ось у нас є перший квартал, це вийшло, власне, оця Гнарлвуд, ця коробка. Mm-hmm. І далі в другому кварталі, в третьому і в четвертому будуть якісь доповнення. Саме. Ну, цікаво, що Warcry не стоїть на місці, його розвивають. І це важливо для будь-якої скірміш гри, щоб там часто оновлювались правила і додавався новий контент. Бо на відміну від умовного АОСа чи 40К, скірміш-система не може існувати без постійних оновлень. Так, потрібен такий активний розвиток, можна так сказати. Ну і ГВ ще нам видало оцей, ну тут анонсувало оцей набор юного чемпіона по Варкраю, там ці грамоти, медальки, там всяке таке. Далі в нас все-таки виходять в замовлення книжки та мініатюрки до книжок, які анонсувались раніше, там де вампір і гном. Ну, в принципі, мініатюри ви, якщо дивитесь наші новини, вже бачили. Але тепер нам ще показують і батл-план, тобто місію для так них, і батл-тактики. І їх можна скачати у фрішному доступі. Ага. Класно. Варскроли можна скачати і грати ними. Тобто вони тепер повноцінно валійні і оновлені до сучасності, так можна так сказати. І далі в нас ГВ продовжує свій аукціон невиданої щедрості і постить кор-рули Варкрая безкоштовно знову в себе. Для того, щоб мати комплект правил Варкрая повний, вам купити потрібно лише доповнення книжки, там де є кампанії і місії. А правила на банди і правила загальні у вас є безкоштовні. Угу. Тобто ви або можете свої місії придумувати, або відігрувати ті, які у вас є. Це дуже логічно, тому що, наприклад, якщо буде мінятися кампанія, то буде мінятися якби просто місія з цими місіями, тобто книжка з цими місіями, а ось загальні права і правила на банди, скоріше за все, мінятися не будуть. Або так, якщо і будуть, то будуть додаватися. Це, я так зрозумів, їхня нова політика. Що дуже класно, тому що ось коли ми грали, наприклад, в Warcry, там була одна кампанія, ти коли один раз її пограв, то класно. Другий раз ти пробуєш якось по-іншому грати, а вже в третій раз ти вже не дуже хочеш грати, бо те ж саме. Угу. Те ж саме. Різноманіття було не дуже велике. Тепер ГВ якби роблять, щоб ми могли слідкувати за цими базовими правилами онлайн безкоштовно. І для гри вам потрібно лише докупати набори типу кампаній, місій, там усього-всього. Ну, я думаю, це дуже позитивні зміни. Так. А також нам показують, що вже буде продаватися коробка Arcane Cataclysm. Це там, де світлі ельфи проти дзінчітів. Так. Ось, мініатюрок тут немало.
Це вже можна приордерити, до речі. Але є класична така проблема таких коробок, що в Аосі хочеться грати якоюсь такою великою бубилдою, яка бігає по столу, а тут всі у нас такі маленькі, невеличкі хлопчики. Ну, якщо ви збираєте цю фракцію, то ви будете докупляти до себе, але для стартеру так цікавіше. Як, наприклад, стартер з сільванетами і скайвенами. Так. І там є щось велике. В Сільванеті взагалі пів армії, це щось вигидке там було. То там було б, звісно, пояскравіше. Ну і нам показують ще там 5-й, 10-й, 15-й раз всі преордери. Угу. Що точно, типу, ГВ каже, от ви це зможете замовити. Потім на наступному тижні воно каже, ви скоро точно зможете це замовити. І на третьому такі, типу, і от ви нарешті можете це замовити. Так, але читаючи ці статті, кожен раз щось може нове помітити. Так. Наприклад, цей раз нам показали, що оцих спеціальних черектерів із коробки, де були скавини проти сільванетів, тепер можна купити окремо. Угу. Ну, для кого це актуально? Якщо ви починаєте грати, то, звісно, вам цікавіше старти брати, бо там дуже хороша знижка була. Але якщо у вас вже є все, що треба... А вам тільки одного іменного черектера, ну, наприклад, The Lady of Vines або Дезмастера скавинського, то це дуже класно. Дуже класний спосіб придбати. Ось. Так же саме нам показує наступний терейн. Ну і, до речі, цих легіонерів Білокора вже можна придбати. Точно. І це прикольно, чому? Їх нам показували, анонсили буквально отут недавно, і вже можна купити. Угу. Тобто нема такого, що показали міньку, а купити її можна десь через півроку там виходить в преордер. От. Ну, позитивна тенденція. І остання наша новина на сьогодні по Єресі Хоруса. І... Єресь Хоруса водить лендрейдер Протеус. Це ласковий танчик. Власне, наш класичний оцей лендрейдер, така бойова коробочка. Але на цей раз вона озброєна купою лаз-кенонів. Ну, чим відомий цей лендрейдер? По-перше, був один із полерів, він там був. Це лендрейдер в ультрамаріновському пофарбуванні. Угу. До того, як Єресь Хорус офіційно вийшов. Тобто були анонси по Єресь Хорусу, деякі мені тільки були відомі, і хтось згив ультрамаріновську фотографію. Я, до речі, її в статті не знайшов, можливо, буде якісь інші. Знаю, які статті. В преордері буде. Угу. О, там буде фотографія ультрамаринського. Такого лендрейдера. Або на коробці. Так, щось одне і таке. А ще цей лендрейдер відомий, те, що це була. Ну, одна із перших мініатюрок лендрейдера. Тобто, якщо ви ще такий олдовий, або просто такий вінтажний стиль любите, то перший лендрейдер виглядав ось таким ось чином. Ось таким ось чином він виглядав. Отакий от, якби, не знаю, трошки як колобочок навіть. Mm-hmm. Такий. Ось так от. Невідома поки що його ціна. Невідомо, як наскільки він класно буде грати, бо це якби лендрейдер з глазками і все поки що. Але унікальний скульпт. Якщо ви любите такі вінтажні от речі, наприклад, я люблю, але не настільки я люблю лендрейдера, щоб мати. І, ну, наприклад, якби я грав Єресь Хоруса і дуже любив би вінтажність, так, то він би у мене був би, скоріш за все. Добре, що я не граю Єресі Хоруса. Зекономлю гроші, хоч і на цьому. Ну, ласки, це зброя для тих, хто вміє гарно кидати куби. А, ну окей, це ж не складно. Да. Це ж не складно. Треба головне старатися, друзі. Головне старатися, і кубики ляжуть. А там вже подивимося, як вийде. Так. І на сьогодні це по наших новинах все. Тож, нагадуємо вам, щоб ви обов'язково поставили лайк. Якщо ви не підписані на наш канал, то обов'язково нажали кнопочку «Підписатись». Показали це відео своїм друзям, мамі, сестрі, брату, всім, кому ви тільки можете, і натиснули на дзвіночок, щоб отримувати інформацію про наші нові відео. І на цьому все. До зустрічі. Пока.